товариство. Ніхто. Дозвольте виступити. Да? Мій час ішов. Товариство. Свої повноваження, це моє право. Ви ж не можете ставити на голосування моє право. Ви розумієте, Сидор Васильович? Ми його розглянемо. Ну це ж моє право. Ви йдіть до порядку денного. Ви не можете розглядати моє право. Ми його, ми його не можемо без порядку денного розглядати. А це не без є. Без порядку денного не розглядається. Як так? Сесії за облюдки і за суддів, ти ж понял? Діловою. Я тебе не бачу, не бачу тут. Я тебе не бачу. Я вас бачу. Я тебе не бачу. Вражав. Ну про що ми взагалі кажемо? Ну не смішіть людей. Це моя добровільна заява про відставку. Є тут начальник міліції? Начальник міліції є ж вона? Анжеліки. Алло, депутат Кропивницький, зараз в присутності мені погрожував життям оцей виродок, я сказав при всім. Він мені тільки що погрожував. Сьогодні після сесії я прошу начальника міліції. Я начальник міліції. Значить, по-перше, не брав мене мікрофон. Начальника міліції сюди. Я начальник міліції. Начальника міліції сюди, хай піде. Луто, де начальник міліції? Хай піде сюди. День сюди. День сиди, ти не чуєш. Начальник міліції є в залі чи немає? Що пішов сюди? Давайте, Давайте, идите, садитесь на свое место, идите голосуйте.